Привет, меня зовут Лестем, город Прага, туса в подвале Рекордс, Закарпатье. Живу в Праге, приехал сюда чисто ради идеи побатлиться с Аль Пачино. Видел его на Бамперштате. Интересный, малой. Я у него не заметил ни одной сильной стороны. Аль Пачино, ты не скасеешь в пичи. Всем салют, меня зовут Чино, я из Львова, приехал до вас на Rap Sox Battle трощити голови. Я финалист и, в принципе, еще легитимный чемпион Бандерштат Батлу, который відбувався у Львові. Чи я вважаю це великим досягненням? Зовсім ні. Але тут недавно був хлопець, такий 13-й МС, який батлив з нашого легіону і дуже погано нас представив. Я хотів би до нього звернутися, але я зроблю це посеред своїх раундів. Ну, я думаю, що я сьогодні здивую на біті, бо біт підігнали хлопці то, що треба. Ну, і те, що тут набагато вищий рівень, видно зразу, навіть по заставці, як починається відео. Так. Тому я дуже радий, що я тут опинився. Покажу вам сьогодні, що таке золочівський motherfucking shit. Вы с нами, вы нас смотрите, это круто. Батловая площадка номер один страны, это Rap Sox Battle. Так шумит Киев. Не забывайте подписываться на наш канал YouTube и отлайкайте все наши паблики, иначе вы останетесь на ужин без смачных панчей. Сегодня у нас международный батл, поэтому люди, которые стоят за моей спиной, вполне могут называть себя судьями международного класса. Итак, премьер-министр украинской благосферы Александр Барабошко. Человек, которому разрешили снять про себя сериал на телеке, Руслан Ханумак. Главный редактор портала Rap.ua Андрей Шалимов. Ну что ж, друзья, легенда in the house Александр Стёганов, Хитус Минаму Взутин. Мне ничего не остается, кроме как вызвать на эти палеты наших MC. Встречаем. МС слева, представься. Я той самий малий піздюк, якого Аль Пачино звав. Приїхав до вас на ваш Rap Sox Battle. Я з Львова, я ваш україномовний братик. І дайте шуму той, хто тут буде радий. МС справа, назови себе. Лестем, город Прага, туса в підвалі Рекорд Закарпатті. В этот раз мы не крутили компас, мы не бросали монетку. Камень, ножницы, бумага решила, что начинает МС справа. Первый раунд, МС справа. Забатлить тебя не проблема, друг. Пусть против меня тут сотни рук. Важнее всего, чего стоит продукт, а твой рэп лишь говно, что однажды сольют. Но звезды не врут, и они проложили тебе новый путь. Знаешь куда? Нахуй отсюда, туда, где бездарные МС живут. Ты лилипут в огромной стране великанов. Твое место на кухне и дальше травить тараканов. Хотя ладно, не суть. Ты знаешь, в чем разница между нами? Пока я шатался по улицам, ты дома взрослел на диване. В гости ходил к дяде Ване, он быстро тебя пропиарил. Заметно скажу по походке, он ловко тебя отгитарил. Ведь я на битах подольше, чем ты на ногах. Ублюдок, иду на таран против тебя и твоих проституток. Ты не талантлив, ты на понтах, но я не пойду на уступки. Стань, наконец, мужиком и вылазь из-под маминой юбки. Ты начал стелить new school. Я сходу заметил, там что-то мешает танцору. Ты точно признался в любви фараону. Ведь вы с ним похожи, вы оба ходили с баксами в школу. А я клянчил копейки у мамы и шел покупать сигареты, пока пацаны собирали наклейки, я дома писал потихоньку куплеты. Все время в ответе за каждое слово на треках, но судя по нашему рэпу, с тобой мы живем на разных планетах. Но я теж володію рідною мовою, знаю историю, знаю Дельвів, скажу тобі виродку прямо, ты як левый МС своє місто підвів. Но ты скажешь, что я дезертир,
уехал в Европу и предал страну. Хуй тебе здесь и сейчас, ты не знаешь, я там, а не тут, почему. И там, где я выстоял, ты бы сломался, как шлюха. Хватило бы выстрела в воздух, чтобы на пол упала вся твоя туса. Во Львове, наверное, ты крут, но тут ты сучка по имени Люся. Тебя спросят, ебешься? Ты ответишь, ебуся. Что с твоей музой, скажи, она тоже подсела на ЛСД? Над вами там нужен наркоконтроль, чтобы обоих держали крепко в узде. Где твое тру? И что за хуйню ты народу толкаешь? Что ты тут можешь сказать обо мне, ведь ты толком себя-то не знаешь. Вы туса богатеньких маминых мальчиков, сами создавшие гетто, чтоб не было палева. Под громкими панчами вы лишь скопление зайчиков. В чужом лесу, на чужой поляне, с чужим мячиком. Тут старая школа, 2003 год. Запомни, пацан, твой трёп мой мозг вообще не ебёт. Я дольше дышу никотином, чем ты глотаешь воздух. И всю свою жизнь проживёшь ты дебилом, ну или дебилом, короче, одним из двух. Хочешь услышать технику, увидеть всю пиротехнику? Пока ты прогуливал техникум и бегал за жопами местных кур, во время молитвы в соборе я все твои свечи задул. Послушай, Чино, у тебя нет собственного стиля. На одном ты треке нигер, на втором Потапа, в третьем мама Рика, ты безликий. Но каждый наш куплет, страница книги, автор должен быть один, а вас там 300 с лишним. Раунд. Первый раунд, МС Слева. Знаешь что? Ты смердишь лайном. На перший погляд фіра гною. Ти ніби здох, а тельбухи назовні. Ванючий пастушок. Скажи, як батлити з тобою? Ти ж мив свій нікнейм, та тільки не себе. Тож дай я блювану на твоє гризло і спущу все, що на вокзалі з'їв, щоб не воняло старим, тряхлим, скислим. Вже кращий аромат дешевих ніштячків. Окей, добре, фігово. Нормальність вийшла нахуй. Гавнюш, я зараз тобі вухо трахну. Та ти дивись, я люблю, коли чиста бікса, а ця Вальоша так, ніби в неї кіцца. Тільки не дивись на мене так, бідако, бо твій пиздак ніби берегала срака. От, скажи, скільки лайків збирає твоя Ава? 20? 25? Ти не просто невдаха, ти невдаха, не цікавий. Але ти відомий, фекалі. Не пол, але папа Чіно не бруднив би кросик, би новнейма дали. І мому картузику подобалось тебе називати Калом, так я знімлю, давай. Надіюсь, ви поладнали? Окей. Ти звалив з України за кордон. Виховуєш дочку, стрижеш газон, заробляєш бабло, маєш айфон і, до речі, його жінки ще й ніштікові бідони. Чу, може дай номер? Подзвоню. Скажеш, що в тебе все добре. Хоч ніхуя в тебе не добре, і я це замітив. Для тебе на батьківщині жити – це найгірше в світі. Влада, жадні дебіли. На сході війнуха ніхіла. Ти молодець, що звалив. Тобі ж до цього нема діла. А з репом українським – то ще гірше. Ну, повна родина. Наша естрада мовчить до тих пір, поки не зробить Чіно. А Чіно зробить. Тому пишіть треки, кого це за діло. Бо до лінивих малорусів гриби не їдуть. І не тому, що ми бендери. Ми не бендери. Ми їхні діти і внуки. Та, ми ті, хто ми є. А ким нам ще бути? Ну, та, нас не любить Путін. Ми ж до нього витираємо ноги. І дупи. І наші братики з Росії, ну, піздець вередливі. Хахливо їбане. Ми все рівно їх любимо. А ти? Ти в Європу втік, підер. І нас не почекав. Та не один ти викупив, що їхні бла-бла-бла тоби чекав. І що тебе там? Прийняли? Бо я чув, що в наших вдача така, що де би не були, ну всюди хуйово, а добре, то там, де нас нема. Що, може про бабки потрем? Ти думаєш, мені не похуй, скільки в тебе їх? Я справжній українець. Не похуй, скільки? Маєш все, що захотів? Ні. Може, став великим босом? Ні. Зірка? Ні. Хіба що літаком летів. Але для чого, питає? Щоб тебе тут батлив 19-літній кіт? Ти за духу я не тупак, не чину, не фіфті. Хоч собі не пізди, щоб я тебе не задів, тіп. Ти з корабля втік, тепер назад пухай б заходів. Трохи пісно 26. Ти вже трохи дід. А я? Я ж сільський мадафакер.
Якщо по натурі, в великому місті я туплю як дурень. Кросовки, болоті, вуха в гарнітурі, про першим метро слемляться бабулі. Джаз, слем. Пам-парам, пам-парам. І я слемлю. Хулі. Ганста. Хуліганста не ведонста. Пишайся, коли мені словами з майка роздав, бо... Я хаслю респекти по різних містах. І до куяреперів я цим так дістав. І мені закіпість так, поки у них страх. Я кручусь так, що і продюсер не здався. Бо я за свій кейс став. І це не кейс старт. І за ціни, як піздато, я ж тут опинився. І я батл не здам, не стоїм в пару став. Ти хоч і старший, та кращий хрестись. Бо я твій стрьомний пиздак, скормлю глистам. Ночувайся, пацан. Я розігрівся. Раунд. Раунд номер два, МС справа. Ты почистил кроссы. Молодец, но зря. Не рисуйся. Тут в хиду в зміну музу ті. Пиздуй, переобуйся. Ладно, погнали. Ты решил, что достаточно техники тут для успеха. Ты не пришей к пизде рукав, но ты пришил, и тёлка твоя сейчас одета. Но рэпа как не было, так и нет. Мозгов как и не было, так и нет. Саша, ты вовсе не уникален, ты обычный ремейк. Там, где я вырос, ты просто не вырос бы. Я знаю, кем вырос, но знаешь ли, кем вырос ты. Ведь все, что ты лепишь, не рэп, а понты, я сжигаю, как вас, так и ваши мосты, блядь. Ты слишком дерзкий, слишком самовлюбленный, но рэп твой не виски, нет, нет. Рэп твой, как водка с дебровой, паленый. Нарезал тут рифмы и панчи, мифы и басни, индеец Апачи, тебя бы забатлил даже пьяный, пискливый хованский. Ты можешь читать хоть на соловьиней, хоть на воробейной. Птичьему гриппу похуй, чё ты за птица, куда улетела? Послушай, скажу откровенно, ты не Аль Пачино, ты Буратино, тупое полено. А вот эти подоны, братья твои. Короче, заходишь ты в лес, ёпта, а там все свои. Я здесь Мухаммед Али, внутри Сальвадора Дали. Скульптуры выходят на ринг, попробуй нас остановить. Тебя деревянного нахуй в камин, и так пахнет не весна, нет. Так пахнет бензин, сука. И ты не мейстрим. Как не острил бы, я тебя слил. Как высоко не парил бы, тебя я подбил. И в третьем раунде ты не набит, а подбит. Спускайся на землю, тут выносят тебя и вердикт. Остановите планету и дайте сойти человеку. Ведь он решил, что рэп ему должен там деньги, славу, фанатов, золотую карету, блядь. Но нет, нихуя. Это ты должен рэпу. Раунд, блядь. Раунд номер два, МС слева. От не розумію. Безсмертний ти чи безстрашний? Ти не чув про мене? Люди кажуть, я бездушний і обезбашений. Ти добре не продумав наслідки напроти мене ставши. Мені ж то нема що втрачати, а в тебе є, зваж це. Ти сім'янин, який мріє бути крутим, татко. Але чию любов ти заслужиш цим батлом, ну? Сьогодні ти в кадрі, і в такому випадку ти хоч привіт сім'ї передай. Хоч щось, піде в спадок. Привіт. Молодець. Тепер звертаюсь до всіх. Я хочу бадлити грубо і брутально. Там, де перегнув ти себе, запитай, друг. Ти ж хотів м'яса і крові вербально? Ну то не став себе на його місце. Не варто, реально. Цитуючи великого українського реп-класика, батя читав реп, діти не мали що їсти. Батя, ти вже зробив найкраще, що міг. Доцю красотульку, визнай, найкращий твій твір. І ти любиш її, і за неї порвеш. Та ще не час рвати. Бо на твоїх очах вона ще буде довго рости і дозрівати. І рано, чи дуже рано, чи пізно, прийдеться змиритись. Що квітка достигла, мохнатка в житті, бр, вона хоче кіпатись. І хтось відтерахпунькає її, відшпіндьорить, пофурпурить. І ти згадаєш мої слова, коли не дай Бог нас застукаєш, дури. Ну, може, я збочениці, люблю непристойні ігрушки. Я б залюбки цепанув твою жінку, але блябо добісять веснушки. От в 15 це було допустимо, коли був неприскіпливим юнаком, а тепер веснушки... Ферма, кубіта несе два ведра з молоком. І тут появляюсь я. Мене заводять її булки. Із-під рваних шортів випирають два кавалки та валки. Хочу палку їй дати, палку, морда, веснушка. Фу, та яке тіло. Одійно одне відро на голову їй, друге собі, щоб раптом з неї не злетіло.
Положу на сіно, достану свого бластера, кобила каже іго-го, як на прийомі пастора. Сільський ресторан, принесли кіску, ротик і очко. На десерт я роблю селфі, вона дрочить кабачком. Тож якби не було веснушок, і я з тобою раніше дружив, то ще б до весілля твою малишку бля буду, як зживу нажив. В ефірі була рубрика «За день жінку репера», я і ведучий Саня Пачино. І я не соромлюсь публічно признатися, що так, я хуйовий артист, майже хуйовий артист, і в мене майже нема чого вчитись. Майже. Оце я навчив лівого МС нормально вдягатися. Ще тоді, коли на Бандерштаті він пробував зі мною вдягатися. Ну ти програв, і тут програв. Не помогли подружанні під'їхами. Ну, типу, ти маєш свій ринг, і не подумай, що я хамив. Просто вийобуватись треба вміти, коли, типу, вийоб води не б'є. Типу, ти не розказуєш, що ти є хтось, а доводиш, що ти не б'є. Окей. Я сільський мадафакер. Я по дисконту заходжу всі клуби Львова. На всі рептуси мене пускають плюсом ще півслова. Ще, блядь, далеко. Коли на горизонті Аль Пачино, репери харяться, а волосся поправляють дівчини. І тут я на вході, мене благають. Ну, зайдите на тусу. Я кажу, ей, нахуя мені здався ваш лишній мусор? Кажуть, на тобі 100 гривень за вхід за твої понти. Я кажу, ну, блядь, ну за кого маєте ми? За кого мене маєте ви? І тут на стіл ставлять Джек Деніелс, Сінгл Барет. Кажу, не буду пити ту хуйню, хай її вип'є бармен. Глен Грант, односолодовий, 12-річний, розбиває об голову мій буховий поплічник, Чівас, 18-ка. Сту туди, мені то не треба. Заплаканий тіп біжить своє Альфа-Ромео, а подружки збігаються на запах моїх яєць. І знаєш, що далі відбувається, бро? Я просинаюсь. Раунд. Ну что ж, мы напоминаем, что по правилам нашей площадки два раунда — это акапелла, третий раунд — под бит. Давайте пошумим человеку, который не дает нам нарушать авторские права. ТЭС! Шумут! Раунд номер три — под бит. МС справа — шуму! Е, місто Прага. Раз-раз. Я плыву на пролом, как паром целиком. Без понтов 200 слов проникает в твой дом. Мне не нужен диплом, за бугром на потом. Я пришел, ты готов? Еще раз сначала. Е-е-е. Я плыву на пролом, как паром целиком. Без понтов 200 слов проникает в твой дом. Мне не нужен диплом, за бугром на потом. Ты пришел, хуй с тобой, я готов. Собраны по кускам, проданы на торгах. Все ваши треки за деньги, что на счетах. Время расплаты за звезды, что на руках. Шагаю по головам, нет, не разбалован. Просто, блядь, заебал весь этот балаган. Сколько не дали бы, будет все мало вам. Никто не хочет ничего пополам. Трэп, новая школа, УЗИ без патронов. Где ваша основа? Пошли на рожон, не зная законов. Вы стали похожи на роботов. Штопотом, штопором в сердце, в погоне за золотом. Как вы поступите? Здесь уже все равно. В жилах не кровь, в жилах серое олово. Еее, раунд. Раунд номер три на битах, МС слева. Йо! Давай. Я знаю, вас же заграв цей біт. Мене тоже. Йо! Rap Socks Battle, Київ. Дуже радий. Йо! Так буде правильно, тому почати з фішки. Майком чину спуток обурити навпроти брака бездарний реперіт. То накрутив собі, що ти є фаворитом. Номінат на топ-батл, та ні, ти придур. Твоя робота ротом, це бавити клітер. Ти сантехнік, тебе онітасом спіртив. Я на твоє мало викло пару білий клітер. Ти клянув дів дирку, там цент-цент сплітер. Тарпа торбу, на чеському кордоні кутяр норму. На сраному заводі тобі шеф не платить, я так є в рот. І ти прикійкав підняти 30 євро? Нещасний, як купити доні, поні. Кутяр на вокзалах, бабуля, куні. Та навіть там тобі б дали тулю. Бо ти виглядаєш як віл в натурі. З першого батлу мені тут лезь тоді. За покорний делікатес привезли. Пацаки потратились, не варто було. Для мене такого не робили ніколи. Тут атмосферно, в центрі кола. Це все, що треба пацанам зі Львова. Чувак, кидай головою як голов. Бить його, опускаю для твого приколу. Тобі 26 і гамно повинно. І ти досі записуєш треки в підвалі. Якщо ти андер, нахуя тобі сцена? Якщо ти сцена, то де твої кралі? Ти не Вітя, ти Віталік і Віталік імбіцил. В тебе спермена гібалі, ти вийобуєш.
це дим. Неправильно рівняти реп до його попси. Хочеш бути популярним, навіть я від соси. Тільки не чапкай, тобі не заплатять. І не мрій, дядя живи на зарплаті. Європа чи Москов, хто там багаті? Плювати хотів, всі знають, хто батя. Тільки не чапкай, тобі не заплатять. І не мрій, дядя живи на зарплаті. Європа чи Москов, хто там багаті? Плювати хотів, Київ тут батя. Не виключай, не виключай. Сьогодні писав. Це казала вже так багато персон. Типу кожен музон, гуру реп і диверсант. Визнаю, так добре не писав. Але українська роздає копники під зад. Пойми, наш реп, ну, молодий ще. Він соромиться себе, тому мало пише. Так якби не дали майк, сука, я б не вишив. Побачу, що можу коло себе все вижив. І тиша, ніби так є дикалки. Вміти так і бене дебіта. Оце планка, не планка, планка. Які ти упустив, висота і ранг данга. Як ото рости, типу стиль, типу стиль. Типу надто простий. Андеру ми був у школі, яке він мене простий. Ти рівняєш на Росію, хоч ментальність просить. Це тупо косити під тих, хто сам косить. Фак. Це Київ, Rap Sox Battle. Втремі носом. Раунд. Ну що ж, друзі, уверен, що ваші оцінки ми ще прочитаємо в коментарях к нашому відео. А зараз я хочу предоставити слово журі на самом деле. І давайте послухаємо, що скаже наше журі. Олександр Стёганов. Привіт всім. Мне здесь нравится, круто, ребята. Ну, все клево, видно, что вы начинаете, но это все равно звучит уже неплохо, но еще надо работать. Отдаю победу Львову, потому что это было креативнее, стильнее, не знаю, все вместе, вот так мне понравилось. 1-0, пока МС слева заслуженный балл у него, и дальше Руслан Ханумак. Спасибо тебе, братан, большое, ты очень мудрый рэпер. Но отдаю я голос, вот понял я только ра-та-та-та-та-та-та-та в конце. Спасибо, братан. Тебе голос. Лайк. На данный момент 2-0 МС слева, пока заслуженных 2 балла получает. Александр Барабошко. Добрый вечер. Перший раунд МС слева, другий раунд МС справа, третій раунд однозначно МС слева. Мій голос за МС слева. Ну и осталось услышать последний голос авторитетного жюри Андрея Шалимов Rap.ua. Доброго вечора всім. Дякую, що запросили, по-перше. По-друге, дуже круто, що нарешті в Києві з'явилась така туса, де ми всі можемо зустрітися, побачитись. Тут чисто перемога Аль Пачино. Перший раунд, другий раунд. Третій раунд, я вважаю, взагалі все показав. Він як MC, на мою думку, набагато сильніший. В суху перемога. Подождите, пацаны, подождите. На самом деле, то, что сказали жюри, это одно, но нам важно, что скажешь ты. Именно поэтому нам важен голос зала, который, людей, которые присутствуют сейчас и здесь. Итак, друзья, если, по вашему мнению, победу одержал Аль Пачино, шуму! Если зал думает, что победа за Лестемом, шуму! Давайте еще раз, Аль Пачино! Лестем! Со счетом 5-0 победу одержал Аль Пачино. На сегодня все. Боже, спаси, сохрани чьи-то гланды. Сегодня Украина имеет таланты. Буквально одной строкой, братцы, вытащу всю его подноготную. Ты не ебался минимум лет 13, ссал под себя и носил колготы. Но я не верю в эти сказки, это выдуманный сон. Здесь даже тёлки, наркоманы и тени под косяком. Сделаю так, чтобы ты карьеру выбросил, как исписанный листик, лох. Ты не Потап, но в твоих мозгах нет ничего, кроме время и стекло. Открыл варежку, хотя на голову ниже, а падает снова так, будто он обижен на этот батл. Либо умер, либо выжил. Гибкий, как акробат. Напрочь отсутствует логика. Я сейчас говорю про обоих ребят, и про тебя, и про Лоика. Ведь они друзья, может это наш шанс ему победить, но нет его. Они друзья, спрошу вас сейчас. Ребята, вы били где-то? Я тебе об этом отвечу.